Дякую. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, ще в липні 2015 року ми з вами з метою ліквідації дефіциту металобрухту на внутрішньому ринку для першочергового забезпечення потреб оборонної промисловості і відбудови об'єктів інфраструктури прийняли закон, який тимчасово підвищив експортне мито на металобрухт з 10 до 30 євро за тонну. Закон дуже ефективно спрацював і лише за перший рік дії. Збережено 35 тисяч робочих місць, понад 1,5 мільярда доларів валютної виручки. Скорочено дефіцит металобрухту на 40%. Збільшені митні надходження до бюджету втричі. Минулого року ми з вами в парламенті, так само за ініціативою Радикальної партії, продовжили дію металургійного закону ще на рік. Ефект дуже позитивний. Дефіцит скоротився більш ніж вдвічі. Країна отримала щеплення стабільності для курсу гривні і для цін в крамницях. Проте зараз ситуація загострюється. Металобрухт в світі стає дорожчим. І нинішня ставка вивізного мита 30 євро за тонну перестає виконувати свою захисну функцію. Тому новим металургійним законом, який пропонується вашій увазі, номер 8226, ми пропонуємо підняти вивізне мито на металобрухт до 42 євро за тонну, продовжити його дію на 3 роки. Такий розмір мита відповідає адвалорній ставці близько 20%. Для порівняння, в Китаї ставка 40%, в Індії понад 35%. Я хочу підкреслити, що цей закон, так само, як законопроект «Купуй українське, плати українцям», так само, як закон про мораторій на експорт лісу-кругляка, повністю відповідає тим виключенням, які передбачені нашою угодою з СОТ і угодою з Європейським Союзом. Позитивний бюджетний ефект від цього закону – понад 1 мільярд гривень на рік. Комітет з питань промислової політики і підприємництва розглянув цей законопроект. 30 секунд, будь ласка. Комітет з питань промислової політики і підприємництва розглянув цей законопроект і пропонує Верховній Раді прийняти його за основу та в цілому як закон з техніко-юридичними опрацюваннями. Давайте підтримуємо українську промисловість, стабільність гривні і добробут кожного українця. Армії – зброю, металургам – сировину, українцям – роботу і зарплату. Голосуємо за. Дякую.